Каже, хлопці, дух бойовий, настрій бойовий, тільки на перемогу женемо орду звідси. Не падати духом – одне з основних правил на фронті, каже Юлія. Ці слова належать її братові, котрий зараз разом з іншими захисниками на сході країни виборює нашу перемогу. Жінка долучилася до участі у ярмарку разом із сином Марком. Каже, у асортименті різні товари. Тут є у нас скарбнички, є годинник. Подивіться, скільки праці вкладено в цей годинник. Є голуби миру. Обов'язково, я вважаю, кожному треба такий мати, українцю, і вірити. У Ядці поруч можна придбати екоторбини, намисто, картини та обереги для дому. Як каже Анастасія, ціни ставили невисокі. Все доволі демократично, від 30-15 гривень, залежно від того, яка дрібна річ, до 500 гривень. Є дуже гарні, наприклад, мотанки, які коштують 500-600 гривень. У окремих кіосках продукцію віддають за символічну плату. Її вказують самі покупці. Хтось скільки дає з людей, у нас немає певної ціни, хтось скільки може з людей надає допомогу, волонтерам поділля. Також збираємо пожертвування замість цигарок, донаті на ЗСУ. Більшість виробів на ярмарку – ручна робота. Саме такі найбільше впадають в очі покупцям. Придбали таку цукерку, отаку. Ну, дуже смачна, я так поняв. Серед покупців як місцеві жителі, так і багато вимушено переміщених осіб. Ірина з донькою приїхала на Хмельниччину із окупованого Херсону. Тут придбала символічний сувенір. Ще купляли таку ляльку мотанку. Ну, будемо вірити те, що вона допоможе, скоріше нам повернутися додому. Це уже четвертий благодійний ярмарок, який у місті організовують волонтери Поділля. І знову мета надважлива – збір коштів на автівки підвищеної прохідності, які передадуть військовим на фронт. Ми вийшли на французьку фірму, яка зберігає ці автомобілі в себе на майданчиках, і домовилися з ними про купівлю. Ви вже чули, можливо, що ми оголосили народний збір на ці автомобілі, і це частина автомобілів, які ми вже сюди доставили. Усього за декілька годин торгів спільними зусиллями вдалося зібрати понад 81 тисячу гривень, її 240 доларів.